Вінничан забезпечить фахову інформацію про якість товарів повсякденного вжитку. Така ідея у міського голови Володимира Гройсмана народилась спонтанно. В лютому він знайомився з роботою трьох вінницьких підприємств, а після розмови з головним стандартизатором області несподівано заявив, має намір створити на споживчому ринку міста атмосферу здорової конкуренції. Я думаю, що ми досягнемо тут дві мети. Перше, ми зможемо стимулювати виробників до підвищення якості своєї продукції, тому що ми будемо тут абсолютно безкомпромісними. А з іншого боку, ми забезпечимо додаткову безпеку самих людей. Адже ми всі знаємо, що безпека харчових продуктів є надзвичайно важливою, навіть з огляду на те, що ми можемо цього сьогодні там не відчувати. Да? Ми можемо вживати якісь продукти харчування, не знаючи про те, що вони якісні або ні, але вплив цих неякісних речовин може відбутися через рік, через два, через три, через п'ять. За три місяці ідею вже винесли на затвердження виконкому в вигляді сформованої програми. Першими на якість по-вінницьки тестуватимуть харчові продукти. Список наразі складається з 14 найменувань. В ньому м'ясо-молочна групи та птиця. Зразки для досліджень відбиратимуть в торговельній мережі члени спеціальної комісії. В її складі – керівники департаментів мерії, експерти та представники мас-медіа. Зразки продуктів відбиратимуться у торгівельній мережі міста Вінниці, присутності засобів масової інформації. Продукція передаватиметься на проведення тест-досліджень якості у такому вигляді, в якому вони є готовими до споживання, фасовані у споживчій тарі. Інформація щодо виробника буде закодована, закреслена або знята. Тестуванню підлягатиме продукція не лише вінницьких виробників. На доброякісність перевірятимуть все, що потрапляє в магазини міста. Цим займатиметься держпідприємство «Вінниця стандартметрологія». Воно має необхідну технічну базу та спеціалістів. Оприлюднені висновки експертів дадуть городянам можливість обирати, які продукти і яких виробників включати в свій раціон. Розглядати таку форму роботи, як перешкоджання бізнесу, Володимир Гройсман не схильний, каже, добросовісним виробничникам хвилюватись приводу немає. В змозі сьогодні громадянин, людина, замовити для себе перевірку того чи іншого продукту. От ви як споживач, не можете. Є ризики неякісних продуктів на прилавках? Є чи немає? Є. Що робити з цим? Це абсолютно спонтанна була ідея під час огляду підприємства. Але я думаю, що в цій ідеї є раціональне зерно. І ми всіляко будемо робити так, щоб нікого не принижувати, да, не обмежувати, а навпаки, стимулювати тих, хто є відповідної якості. Ідея присвоєння наїдкам вінницького знаку якості виявляється городянам до душі. Люди кажуть, їм бракує достовірної інформації про продукти, що споживають щоденно. Буду цікавитись, тому що в мене дитина мала, не зовсім, я хочу бути здоровою, хочу, щоб була здорова моя дитина і його діти. Головне знати, чи зроблено з натуральних продуктів, чи нема там вмісту ГМО, таке інше, інших продуктів недоброякісних. Нема ніяких ні сертифікатів, ніхто нічого не пред'являє, що там робиться, які є те саме. І в нас хіба забезпечується належний санітарний контроль на підприємствах, особливо приватної власності. Ніхто ж там нічого не робить. Перші дослідження продуктів на якість проведуть вже за кілька місяців. Загалом програма діятиме на території міста 2 роки. Поступово її рамки розширять, включивши до переліку промислову групу товарів, побутову хімію, будівельні і навіть паливно-мастильні матеріали.